Додому в брід. Погомілки у воді. Після кожної зливи змушені ходити жителі вулиці Мандриківської. Місцеві розповідають, так вони живуть роками, адже ливнівки забиті, а їхні домівки розташовані в низині. Відтак вся вода згори стікається саме сюди. Тож у підвалах постійно стоїть вода, а у хатах вогко, цвіль та грибок. Люди неодноразово зверталися до комунального підприємства «Гідроспоруди». Його співробітники приїздили, дивилися, проте вирішити проблему так і не змогли. Під домом вода. В підвалі вода, з колодця вже почти, через верх вже. Вот. Так это же подпущенные воды, вот это все идет. Только сделали пол, пол сгнил. Кухня валится, потому что сырость, она все, ну вода стоит под домом. У меня в подвале, у меня коридор, веранда. Там 4 метра веранды, и там все полтора метра воды стоит.